Графік змінився, завдання залишилися. Як розпочався візит президента України до США? Між талібами та єврочиновниками. Що буде з афганцями, які намагаються знайти притулок у Європі? Цілого літа замало. Одну з закарпатських шкіл перед 1 вересня закрили рятувальники. Чи почнуть навчання майже 500 дітей? Головні події вівторка. Оглянемо випуску новин. Вітаю. Головна офіційна подія для України сьогодні – це початок візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів. Як ми знаємо, зустріч лідерів перенесена на завтра, але це не означає, що сьогодні – неплідний день. За кілька годин українська та американська сторони підпишуть у Вашингтоні безпекову угоду. Що саме передбачатиме документи і чому офіційний Київ покладає на нього стільки сподівань? Із Вашингтона про це розкаже Дмитро Анопченко. Однією з перших зустрічей в рамках американського візиту Зеленського очікувані є перемовини тут, у Пентагоні. Вони призначені на 2 годину за місцевим часом, це 9 вечора за Києвом. І американці, щоб підкреслити рівень партнерських відносин, навіть церемонію біля входу організовують. Із почесним караулом і міністром оборони, який зустрічатиме українців на сходах. Всі ці знаки уваги, звісно ж, приємні. Але що за ними стоїть? І чи не обмежиться одними лише урочистостями? В українській делегації запевняють, що ні. І неофіційно пояснюють, а формальне повідомлення для преси планують оприлюднити лише після зустрічі, що сьогодні в Пентагоні 2 міністри, український і американський, підпишуть ще й кілька документів. Зокрема, головний для Києва щодо оборонного партнерства. Тут є певна плутанина навколо термінів. З українського боку я часто чую слово «угода». Джерела з американського боку пояснили мені, що цей офіційний папір матиме статус, який тут називають «фреймворк», тобто «угода про наміри». Але в будь-якому разі, які б у фіналі не були юридичні формальності, це документ, на який в Україні покладають багато сподівань і який не один місяць із Пентагоном та Держдепом узгоджували. Американські дипломати сказали мені, що востаннє домовленість такого масштабу укладали 5 років тому, тож є нагальна потреба її змінити і оновити. Що ж вона дає? В українській делегації я почув доволі оптимістичні заяви. Мовляв, отримуємо завдяки одній тільки цій угоді більше, ніж певним країнам надає статус головного партнера США поза НАТО, якого Україна певний час добивалася, але тепер вже не намагається отримати. Наскільки це відповідає дійсності, чи не є надто оптимістичним, ми побачимо, коли документ сьогодні підпишуть в остаточній редакції. Але в будь-якому разі, за словами джерел, знайомих із текстом, там детально розпишуть і напрямки військово-технічного співробітництва, і плани та обсяги щодо безпекової допомоги. У Києві давно прагнули, щоб нова адміністрація Байдена, якимось чином закріпила письмово свої зобов'язання щодо військової підтримки України, щоб це не було на рівні тільки обіцянок. І щоб не могли раптом зупинити якісь транші чи постачання техніки та зброї, як сталося за Трампа, що й призвело до імпічмента. І таким запобіжником в українській делегації якраз і вважають документ, який підпишуть сьогодні. До цього візиту кроки на зустріч переурочили і в Білому домі. Це важлива новина. Напередодні закритий брифінг для преси провела високопосадовиця американської адміністрації. Знову ж таки, тут існує правило, що я не можу розголошувати посаду і ім'я, але це одна з ключових чиновниць, яка відповідає за Україну. Отже, Зеленському і українській делегації про це повідомлять буквально зараз, під час розмови в Пентагоні, ну а нам вже неофіційно сказали. Білий Дім спрямував в Конгрес повідомлення про виділення нового пакету безпекової допомоги Україні на 16 мільйонів доларів. І це, зокрема, наданню Києву як нелетальних засобів, так і, увага, додаткових джавелінів протитанкових систем. І таким чином загальний обсяг військової допомоги Україні з боку США, яку надавали з 2014 року, в сумі сягне 2,5 мільярдів доларів, оскільки лише цього року з метою безпеки Вашингтон надасть Києву 400 мільйонів доларів. Більше подробиць варто чекати вже сьогодні, пізно ввечері, коли документ підпишуть. Але навіть та інформація, яка в мене зараз є, свідчить про високий рівень військової підтримки з боку США. З Пентагона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».
І на продовження американської теми Сполучені Штати визначилися з новою кандидатурою посла в Україні. З такою заявою виступив колишній посол США в нашій державі Вільям Тейлор. За його словами, в адміністрації Джо Байдена вже знають, хто обійматиме посаду, однак ім'я наразі не розголошують. В американському посольстві нам повідомили, що ім'я кандидата офіційно назвуть найімовірніше восени, після чого погодити рішення ще матиме Сенат США. На думку Вільяма Тейлора, перед новим послом стоятиме важливе завдання – зміцнити зв'язки між урядами Сполучених Штатів та України. Кінець найдовшої війни в історії США. Останній американський солдат покинув Афганістан. Вивезли з країни і цивільних, зокрема афганців, які співпрацювали з західними структурами, але не всіх. Ну а що буде з тими, кого не встигли вивезти з країни, та взагалі, яке майбутнє може чекати на Афганістан, про це розкаже наша спеціальна кореспондентка Світлана Чернецька. Це фото вже ввійшло до світової історії. Генерал-майор Крістофер Донагію став останнім вояком, який покинув афганську землю. Камера нічного бачення зафіксувала, як він підіймається на борт військово-транспортного Боїнга. Так закінчилася найдовша в історії США військова місія. Вона тривала майже 20 років. За цей час загинуло понад 2000 американських солдатів, ще понад 20 тисяч отримали поранення. Щойно вилетів останній американський літак. У аеропорту почули святкові постріли. Литовище перейшло під контроль талібів, так само, як і решта країни. До їхніх рук потрапило й чимало військової техніки. Майже 200 літаків, бронемашин та позашляховиків. А ще система протиракетної оборони, яка захищала евакуацію. Щоправда, радість від такої наживи дуже швидко затьмарилася. Адже на прощання американці вивели усе з ладу. І ремонту техніка не підлягає. Щоби встигнути до дедлайну, штатам довелося залишити не лише машини, але й чимало людей. Ми не змогли вивезти усіх тих, кого хотіли, але навіть якби ми залишилися на 10 днів довше, ми б не змогли вивезти усіх. Утім, ми зробили все можливе, щоб працювати з майбутньою владою задля безпеки наших громадян та задля їхньої можливості покинути країну. З 15 серпня, коли таліби захопили владу в країні, США евакуювали з Афганістану майже 80 тисяч людей. Ще понад 40 тисяч вивезли їхні союзники, зокрема й Україна. Київ організував 6 рейсів з Кабула і планує й далі продовжувати евакуацію українців. Дипломати зараз визначають безпечні шляхи виїзду. За останні кілька днів МЗС та посольство України в Таджикистані спостерігають нову хвилю запитів про евакуацію із Афганістану. Щойно з'явиться перша нагода, всі громадяни, які повідомили про себе українському посольству в Таджикистані, отримають інструкції про подальші дії. Західні країни закрили свої дипломатичні представництва в Кабулі. Відтепер допомагатимуть своїм громадянам та афганцям з посольств сусідніх країн, як то Таджикистан чи Катар. Від талібів чекають співпраці щодо організації подальшої евакуації охочих. Таку резолюцію прийняла Рада безпеки ООН. Талібан заборонив громадянам покидати країну, мовляв, на її розбудову потрібні усі кваліфікації. Настав час, коли має підключитися дипломатія. Минулого тижня Талібан пообіцяв надати безпечний прохід та свободу подорожей афганцям та іноземним громадянам. Тож ця резолюція показує, що ми чекаємо від Талібану виконання обіцянок сьогодні, завтра і після 31 серпня. У Афганістані все ще залишається 38 мільйонів людей. Звісно, не усі хочуть покидати батьківщину, але в країні все ще залишаються тисячі людей, яким загрожує розправа Талібану. Через те, що працювали чи навіть перетиналися із іноземними організаціями, чи тому, що живуть не за законами шаріату, а за західною манерою. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Ба більше, небезпека може загрожувати й тим афганцям, які спромоглися покинути країну, адже тепер їхні долі в руках політиків тих країн, де вони просять притулку, зокрема європейських. Напередодні офіційний спікер Талібана Забігула Моджахід в інтерв'ю австрійському виданню «Кроненцайтунг» заявив, що ті афганці, яких не приймуть інші країни, можуть повернутися на батьківщину, але їхню долю там вирішуватиме суд. Ну а європейські політики тим часом шукають шляхів зупинити масову міграцію до ЄС з Афганістану. Обговорити варіанти дій міністри внутрішніх справ зібралися у Брюсселі сьогодні. Які саме способи розглядають, розкаже Олена Абрамович.
Євросоюз стоїть на порозі найбільшої мігрантської кризи з часів 2015-го. За оцінками Агентства з питань біженців ООН, до кінця року з Афганістану можуть виїхати щонайменше 500 000 людей. І підстав для цього стає все більше. У нас є свідчення від Женевської комісії з прав людини, що уже є місця, де дівчатка не мають права ходити в школу, де їх з 12 років змушують виходити заміж за талібів. Жінкам більше не дозволяють працювати, і ми мусимо щось із цим робити. Шукати рішення ситуації зібралися міністри внутрішніх справ ЄС. Перед ними стоїть непросте завдання – узгодити квоти на прийом мігрантів. У блоці завжди є країни, які навідріз відмовляються приймати біженців, наприклад, Угорщина. Фінляндія тим часом наполягає на подвоєнні раніше затверджених квот. Пропозиції щодо того, кого варто прийняти у першу чергу, має внести Єврокомісія. Ми зобов'язані захистити тих, хто захищав нас в Афганістані, хто відстоював наші цінності. Євросоюз точно не відмовиться від обов'язку допомогти цим людям. Євросоюз – це місце на планеті, де є гроші, демократія та свобода. Звісно, ми не можемо прийняти всіх, але хоча б когось вдасться. Принаймні тих, кого рекомендує взяти Єврокомісія. Більше схильні у Брюсселі не стільки завозити мігрантів до себе, скільки організувати їх переселення до сусідніх з Афганістаном країн. Раніше, під час загострення конфлікту в Сирії, міграційну хвилю до ЄС стримувала Туреччина. І отримувала за це фінансову підтримку від Брюсселя. Тепер же сподівання покладають на Іран та Пакистан. Ми маємо обговорити, що ми можемо зробити, щоб допомогти людям в Афганістані, зокрема, з допомогою сусідніх країн. Наприклад, як підтримати громадські організації, які там працюють, як зберегти життя тих, хто боровся там за демократію жінок і дітей. Планують європейські міністри і військовий захист кордонів від контрабандистів, особливо від перевезення мігрантів через Білорусь. Проєкт підсумкової заяви вони не могли узгодити до останнього. На переконання представників Польщі, документ був надто м'яким, і до нього треба було б додати згадки про гібридні війни, самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. І таку позицію підтримали в Єврокомісії. З Брюсселя Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Далі знову до українських повідомлень. Стало відомо ім'я українського захисника, який загинув напередодні на фронті. Це військовий зі Львівщини, боєць 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила Роман Задорожний. Він був смертельно поранений під час ворожого обстрілу під Попасною. І ще двох поранених у стані середньої тяжкості шпиталізували. У штабі повідомили, що один із військовиків підірвався на вибуховому пристрої. Минулої доби незаконні збройні формування 11 разів відкривали вогонь. І три ворожих обстріли зафіксовано сьогодні зранку. Біля Новозванівки противник знову застосовував 120-ті міномети, а поблизу Широкиного та Нью-Йорка – гранатомети та великокаліберні кулемети. ООН звернулася до Росії через зникнення людей у тимчасово окупованому Криму. Зокрема, представники Організації Об'єднаних Націй закликали припинити незаконну практику насильницьких зникнень і покарати винних. Таких випадків в ООН зафіксували 43, це 39 чоловіків і 4 жінки. Усіх їх катували, щоб змусити давати свідчення проти себе чи інших. Також в організації звернулися до Росії з вимогою з'ясувати долі всіх людей, які зникли в Ордло з 2014 року. Ідемо далі. На Закарпатті суд закрив одну зі шкіл. І це напередодні 1 вересня. Заклад вимагають опечатати і відключити від електроенергії. Чому так сталося? І чи продзвенить завтра перший дзвоник для 450 учнів Страбичівської школи? Про це розкаже Мар'яна Мартин. Уже завтра українські школярі починають новий навчальний рік. На Закарпатті у Страбичівській школі теж посилено готуються до свята. Але чи продзвонить перший дзвоник у закладі, де навчаються 450 учнів, і досі невідомо. Адже роботу школи на клопотання Держслужби з надзвичайних ситуацій заблокував суд. Керівник не пройшов навчання з питань пожежної безпеки. Електричні кабеля були зроблені методом скрутки, що це забороняється. Не в достатній кількості вогнегасники, не пройшли технічне обслуговування.
вогнегасники, пожежні щити не укомплектовані. Усі ці порушення ДСНСники виявили ще в червні. Більше того, кажуть, ці недоліки були рік тому, але керівництво школи їх не усунуло. Пані Мар'яна, мати першокласника, про закриття школи дізналася із ЗМІ. Це шок для всіх. Це для нас таке свято, і зараз тут нічого не буде, як це так. Попри те, що суд ухвалив повністю зупинити роботу навчального закладу, опечатати вхід і відключити від електрики, директорка переконує батьків, що 1 вересня відбудеться. Мовляв, ухвали суду вона ще не отримала і з рішенням не згідна. Вона не є в такому небезпечному стані для дітей, тому що в нас є всі мають рівний діти доступ до аварійних виходів. На кожному поверсі є плани евакуації. Голова Горондівської ОТГ, на балансі якої знаходиться заклад, запевняє, частину приписів Держслужби із надзвичайних ситуацій вже усунули. Рішення суду його обурює. Ми виділили їм придбання, де вони поточні організаційні питання, які не потребують великого фінансування, закрили щити, вогнегасники, провода і так далі. Щодо покрівлі, ми написали, що покрівлю обробляти не будемо стропіва, так як наші покрівлі отримуємо з Києва дозвіл на початок реконструкції дахів. Покрівлю школи ремонтуватимуть вже у вересні, а от пожежну сигналізацію, пояснюють чиновники, зможуть встановити лише наступного бюджетного року. Керівництво школи готує апеляцію на рішення суду. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Від закладу освіти перейдемо до закладу культури. Музей-рекордсмен існує в Черкасах. Ну, в якомусь іншому всесвіті таким, напевно, можна би було пишатися, адже щільність експонатів на квадратний метр тут вражає. Понад 50 тисяч унікальних археологічних знахідок розташовані там усього на 30 квадратних метрах. За таких умов не те, щоб екскурсії водити, а й навіть зберігати колекцію неможливо. Докладніше, мої колеги. На унікальний музей у середмісті Черкас вказує лише ця невеличка табличка на вході до кінотеатру «Україна». І кожного ранку двері відвідувачам відчиняє Михайло Сиволап, його засновник та директор. Доброго дня. Доброго дня. У музеї понад 50 тисяч унікальних артефактів. Одне з нових поповнень – скіфський меч. Його Михайло Павлович напередодні отримав з реставрації. Так він виглядає, 2500 років йому. Одна реставрація була зроблена, але, як виявилось, видно, щось трохи недостатньо. Почались негативні процеси, тому віддали на повторну і їх усунули. Меч знайшли під час експедиції неподалік від річки Рось на Черкащині. Загалом, як і всі експонати музею. Щоправда, розмістити зібрання ніде. Музей має лише одну кімнату площу 30 квадратних метрів. Умістити в неї навіть скіфський меч – проблема. Такі речі повинні бути виставлені. Так, як же його все це? Зберігати експонати, як і приймати великі екскурсії, археологічний музей фізично не в змозі. Тисячі безцінних артефактів науковці зберігають у фондах. Та через вологу і грибок у приміщеннях вони можуть зникнути назавжди. І там всередині в поліетиленових пакетах все це, але все одно це дуже небезпечно. Рано чи пізно це відобразиться. Воно вже, бачите, воно вже пішов грибок. Це просто неприпустимо в фондах. Придатне приміщення знайшли, але вже цілих 5 років і науковці, і міська влада намагаються оформити будівлю під музей. Та поки що марно. Ця архітектурна пам'ятка у центрі Черкас – колишній маєток грабаря Майбороди. Саме його місто і планувало під розміщення археологічного музею. Та от власник будівлі не поспішає передати її до комунальної власності. Зараз у цьому маєтку розміщується структура Держпродспоживслужби, а сама будівля на балансі Міністерства охорони здоров'я. У Черкаському міськвиконкомі запевняють, усі необхідні документи, аби прийняти на баланс маєток, підготували. Міською радою прийнято рішення про згоду на прийняття. Це вже документ, який засвідчує те і ініціативу, і готовність міської влади прийняти даний об'єкт. Та от чи погодиться МОЗ віддати будівлю, чиновники не знають. Написали запит, але відповіді ще не отримали. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаси.
В Україні цього року очікують рекордний врожай через вкрай сприятливі погодні умови, які були під час посівної. Про це повідомив головний синоптик України Микола Кульбіда. Цитую, це буде найбільший врожай за всю історію, починаючи від Київської Русі. Нам невідомо, чи дійсно пан Кульбіда має статистичні дані часів Київської Русі, але прем'єр Денис Шмигаль, який точно має дані цього року, ще 18 серпня заявив, що в Україні вже намолочено понад 29 мільйонів тонн пшениці. Це більше, ніж за весь сезон торік. А про інші історичні, тобто економічні новини, Кирило Воронко. Одноразове добровільне декларування стартує в Україні з 1 вересня. Про це повідомив виконувач обов'язків голови Державної податкової служби України Євген Олейніков. За його словами, спеціальне декларування – це можливість легалізувати доходи, з яких не були сплачені податки. Тобто одноразово сплативши відсоток до казни, ви уникаєте покарання за несплату податків. Утім, процедура цілком добровільна, а декларант не повинен підтверджувати джерела своїх доходів. Отже, найбільшу суму доведеться заплатити, якщо гроші за кордоном – 7 або 9%. Для активів в українських банках – 5%. А якщо декларант несе свої кошти до держоблігацій, платіж зменшиться до 2,5%. Закон про податкову амністію ухвалений 15 червня. Газ на Львівщині видобуватиме польська компанія. Напередодні енергокомпанії України та Польщі підписали угоду про спільну розвідку та видобуток газу в Львівській області. Згідно з угодою, 85% акцій компанії «Карпатгазвидобування» куплять поляки. До кінця року планують завершити підготовку до буріння, а в наступному – пробурити. Після цього випробують пласти. Якщо вони будуть мати позитивні результати, свердловину приєднають до української газової мережі. Вести в експлуатацію планують у 2023 році. Біблівська газова площа розташована в західній частині Львівської області, прилеглій до польського кордону. Вона є аналогом Перемишля, найбільшого в Польщі родовища природного газу, яке поляки експлуатують вже більш ніж 60 років. Спалах африканської чуми свиней зафіксовано в місті Молочанськ Запорізької області. Про це повідомляє головне управління Держпродспоживслужби. Наразі в населеному пункті введено карантин. Для людини вірус небезпеки не несе. Захворювання передається при прямому контакті хворих тварин і здорових. Кирило Воронко, новини, телеканал Інтер. 1356 нових випадків ковід зафіксовано в Україні минулої доби. 51 пацієнт помер, майже 1300 одужали. Найбільша кількість інфікувань у Києві, на Харківщині та на Одещині зазначили у Міністерстві охорони здоров'я. Новий штам коронавірусу С1-2 виявили у Південно-Африканській республіці. Про це заявили науковці Національного інституту інфекційних хвороб. Мутації в геномі нового штаму схожі на мутації вірусу Дельта. За словами дослідників, С1-2 може швидше поширюватися і чинити спротив антитілам. Як реагуватиме на вакцини, поки що невідомо. Новий варіант вірусу вперше з'явився у Південній Африці у травні. Відтоді він поширився по всій країні, а також потрапив у Демократичну Республіку Конго, Португалію, Нову Зеландію та Велику Британію. Утім, випадків захворювання недостатньо для визнання штаму таким, що викликає занепокоєння в ООС. А в Індії скасовують заняття у школах через поширення лихоманки денге. Найбільший спалах інфекції зафіксовано в окрузі Фірозабад у штаті Утар-Прадеш, повідомляє видання «Індія Тудей». У пацієнтів висока температура, сильне зневоднення та різко падає кількість тромбоцитів. Інфекція, яку розносять комарі, забрала життя вже понад 70 людей у кількох округах. 32 померлих – це діти. Школярів з 1 по 8 клас не пускатимуть на заняття до 6 вересня. ЄС вніс Сполучені Штати та ще 5 країн до червоної зони. Йдеться про Ізраїль, Косово, Ліван, Чорногорію та Республіку Північна Македонія. Відтак мандрівникам із цих країн доведеться проходити карантин і здавати додаткові тести на COVID-19. Нові правила запровадили через епідеміологічну ситуацію в цих країнах. Проте обмеження не стосуватимуться вакцинованих туристів. Ба більше, окремі країни ЄС мають право самостійно визначати прикордонну політику. Наразі в переліку зеленої зони ЄС залишаються 18 країн, зокрема Україна.
Більше ніякого спутника. У Словаччині сьогодні завершується імунізація російською вакциною. Продовжувати не планують. Помнику щеплення сумнівним препаратом зробили понад 18,5 тисяч громадян. І ще 160 тисяч доз Міністерство охорони здоров'я Словаччини у липні продало Росії назад. Нагадаю, закупівля Словаччиною «Спутніка-5» навесні призвела до скандалу та політичної кризи з відставкою прем'єр-міністра. Понад мільйон осель в американському штаті Луїзіана залишаються без електрики. Такі наслідки урагану Айда, який напередодні пронісся узбережжям Мексиканської затоки. За словами комунальних служб, на відновлення електропостачання може піти до 3 тижнів. Ну, а поки що люди користуються генераторами. Айда – один із найсильніших штормів, які коли-небудь були у Сполучених Штатах. Унаслідок негоди одна людина загинула, утім кількість жертв насправді може зрости, адже рятувально-пошукові роботи тривають. 30 кілометрів за годину. У Парижі запровадили нове обмеження швидкості для автівок. Так сподіваються покращити безпеку дорожнього руху та знизити рівень шуму в місті. Водночас обмеження не поширюються на об'їзні дороги. Також нове правило не стосуватиметься окремих бульварів міста. Там водії зможуть розігнатися аж до 50 кілометрів за годину. Відеоігри лише на свята, вихідні та у п'ятницю. У Китаї дітям до 18 років заборонили використовувати гаджети для розваг. Пограти в ігри можна лише у вихідні та святкові дні з 8 до 9 вечора. Таке рішення влада ухвалила через збільшення залежності від гаджетів у неповнолітніх. Місцевий регулятор уже почав перевіряти, як розробники онлайн-ігор дотримуються обмежень. Ну, а раніше дітям дозволяли грати до 90 хвилин на день, а у святкові дні – 3 години. І на цьому випуск завершено. Остаточні підсумки дня о 20:00 підіб'ють подробиці. Ну, а ми побачимося завтра. На все добре.